Від ранку на вулиці Проскурівського підпілля власники кав'ярень готуються до початку дводенного фестивалю. Баристка однієї із кав'ярень обласного центру Ольга Тхорук розповідає, вдруге заклад, у якому вона працює, бере участь у вуличному фестивалі. Цього разу ми приймаємо участь, адже ми вирішили підняти рейтинг нашої кав'ярні. Таким чином у нас збільшиться кількість відвідувачів. Люди можуть відпочити, насолодитись музикою, також весело провести час на відкритому повітрі. Тим паче ми працюємо до 10-ї години і якби увечері багато людей приходить, тому можуть насолодитись цим вечором і кавою. Ольга додає, відвідувачі будуть пити каву просто неба та з дотриманням встановлених санітарних норм. Дистанція між столиками повинна бути 1,5 метри. Таким чином ми розставляємо столики по всій вулиці. І, звичайно, буде антисептик, всі можуть продезінфікувати руки в заклад, якщо заходять замовляти, лише в масках. Відвідувачка кав'ярні Дар'я разом зі своєю сім'єю відпочиває на літньому майданчику в одній із кав'ярень міста Хмельницького. В літню пору в нас, мамо, є традиція, як тільки тепліє, ми приходимо сюди і сідаємо під деревами на літній терасі. Без кави можу, а без матчі не можу. Чому? Ну, по-перше, корисніший за каву. І через свій екзотичний смак. Вдруге у Хмельницькому відбудеться підпілля кави. Відвідувачі вуличного фестивалю зможуть випити каву просто неба та послухати джазову музику. Про це розповіла начальниця міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Триватиме підпілля кави 2 дні. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.